Вікторія Драчук – завідуюча аптекою, розташованою на проспекті Центральному. Жінка говорить, в їхньому закладі медичні маски закінчились минулого тижня. З масками дефектура, вони в наявності немає через те, того, що немає на поставщиках на наших зараз їх. Ми їх заказуємо, замовляємо кожен день, але перед цим був ажіотаж, їх розкупили. Обіцяють через неділю, через дві, але ми точно не знаємо, бо це залежить не від нас, а від наших поставщиків. У нас були марливі пов'язки, вони багаторазові. Їх також розібрали, також ми зараз їх не можемо заказати, але марля є, можна самостійно їх зробити. В іншій аптеці фармацевтка Людмила Радутна також підтверджує, медичних масок немає. Ждемо поступлення. А коли останні? Ага, немає так такої? У нас кожен день товар все. В іншому закладі завідуюча аптекою Доната Сенчина говорить, маски закінчились вчора. У нашій аптеці зараз закінчилися, але в інших аптеках нашої мережі на залишку є. Дефіцит останній раз був, по-моєму, в 2009 році, коли у нас був так називаємо свиний грип. Тоді теж була паніка і масок не було. В одній із аптек завідуюча Олександра Кальчук говорить, в їхньому закладі маски ще є. Ось дитячі, вони трішки менші за розміром. Але також такими ж властивостями обладають. Але дорослих так теж є, так? Це дорослі маски, так. Це все, що залишилось. Аптекарка Олександра Кальчук каже, зараз є дуже великий попит на ці маски. Весняно-зимовий сезон завжди є попит, але у цьому році він збільшився декілька разів. Ось так. Але в наявності у нас є завжди. Якщо нема дорослих, є дитячі. Це 100%. Житель Миколаєва Олег Гребьонкін говорить, для нього відсутність масок у продажу не проблема. Від вірусів захищатиметься в інший спосіб. Я вчора прочитав оксалінову мазь. Вже користуються і, до речі, це по засобам масової інформації було. Будьте обережні, мийте руки після громадського транспорту, всюди і все. Жителька Миколаєва Людмила Дворнікова говорить, вдома в неї є запас медичних масок. У нас в запасі є по декілька. На даний момент не купуємо, поки хвороби обійшли нас стороною. Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай говорить, дефіцит медичних масок пов'язаний з постачальником. Телефонувала декільком завідувачим аптек, з якими постійно спілкуємося в співпраці по програмі «Доступні ліки по інсулінам». Пояснення у них таке, що основний поставщик, який завжди поставляв цю продукцію в більшості відсотків випадків – це Китай. Це ті виробники, які нас забезпечували цими розхідними матеріалами. Сьогодні по грипу і ГОРВІ спостерігається спад захворюваності, тому маски носити, і оскільки коронавіруса не зареєстровано поки що в місті Миколаєві і взагалі в країні на сьогоднішній ранок, то я думаю, що немає такої необхідності сьогодні постійно знаходитись в засобах індивідуального захисту, тому що вони в основному використовуються для тих людей, які хворі. Здоровим людям не обов'язково їх носити. Олександр Гресій, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.